«Що, коли і де» спонсороване Formula Life. Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Повтору вівторок о годині 9 рано. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 12 дня. В British Columbia перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в контакті кожного тижня. Український студентський клуб університету Ryerson запрошує вас на футбольний турнір «Динамо Кап», який відбудеться в суботу 20 жовтня від години 8 рано у Hershey Center Sports Zone при 705 Madison Boulevard East, Mississauga. Також запрошуємо усіх на забаву, яка відбудеться цього вечора в 8 годині в Українському центрі Тараса Шевченка на Горнер. Перегріватимуть музичний ансамбль «Худія Моцні». За інформацією і реєстрацією на турнір та квитками на забаву просимо телефонувати до Данила Терека, Нестора Шевчука, Бориса Бродюка, Андрія Чачули або Лариси Голембровської. Запрошуємо вас на виступ заслуженої артистки України мецо-сопрано Марини Чиженко. В суботу 20 жовтня на Уно на Евенс, а в неділю 21 жовтня в першій годині при церкві Успення Богоматері на Кафро. В програмі українські ліричні та жартівливі пісні і пісні розстріляних композиторів. Український танцювальний театр «Сузір'я» запрошують вас на концерт «Spirit of the Seasons» 21 жовтня в Едмонтоні в Arden Theatre. Український культурний осередок у Вінніпезі і пластова станиця Манітоби запрошує вас на виставку «Життя в пласті. 100 років українського пластового руху» 21 жовтня до 27 січня в Українському культурному осередку 184 Alexander Avenue у Вінніпезі. Канадський інститут українських студій ласкаво запрошує українську громаду взяти участь у відзначенні трьох подій – вшанування доктора Зенона Когута, багаторічного директора КЮСу, презентацію нового тому англомовного перекладу «Історії України Руси» Михайла Грушевського і зустріч із новим директором КЮСу доктором Володимиром Кравченком в п'ятницю 26 жовтня о годині 7.30 вечором в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Пластова станиця в Торонті запрошує вас на пластову вечерю і забаву і на День відкритих дверей. Пластова вечеря і забава відбудеться 27 жовтня в Allstream Center в Exhibition Place, а День відкритих дверей в неділю 28 жовтня в пластовідомівці імені Гуцуляків при 516 The Kingsway в Торонті. В програмі «Юнацький змах. Золота гітара», «Відкриття стежки століття», «Інноватська несподіванка», «Виставки» і «Перекуска». Повідомляємо, що святкування столітнього ювілею парохії великомученика святого Юрія Переможця відбудеться в неділю 28 жовтня. Архієрейську божественну святу літургію, яка почнеться годині 2.30 пополудні, очолить правосвященний владика Кир Степан Хмеляр. Опісля літургії в залі Львів відбудеться святковий бенкет. Українські хори «Левада» і «Оріон» під диригентурою пана Ігора Магеги запрошують вас на концерт «Dance to my song». Торонто вітає лауреата державної премії конкурсу «So You Think You Can Dance» Дениса Дроздюка. В неділю 28 жовтня в Michael Power St. Joseph High School о годині 3 пополудні. Запрошуємо вас на 24-ту із черги виставку і продаж мистецтва «Expressions and Art» в Українському культурному центрі Святого Володимира в Оквіл. Відкриття виставки в п'ятницю 2 листопада годині 7 вечора і виставка продовжується в суботу 3 і в неділю 4 листопада до 3 години. Торонтонський відділ Конгресу українців Канади запрошує вас на поминальний День воїна в неділю 4 листопада годині 2 пополудні в Ukrainian Canadian Memorial Park на вулиці Scarlet Road на північ від вулиці Eglinton Avenue. О годині 1.30 процесія від церкви Святого Димитрія на Ла Роуз під проводом оркестри «Вангард». О годині 2 години – поминальна панахіда. Запрошуємо вас на святкову програму Академію на вшанування блаженної пам'яті митрополита Ілларіона Івана Огієнка з нагоди 130-ліття його народження. Служити Богу, служити народу в суботу, 10 листопада, годині 3 годині дня в Інституті Святого Володимира.
програмі доповідь доктора отця Ігора Кутоша і презентація нового музичного альбому на слова митрополита Ілларіона у виконанні духовних отців протоієрея Володимира Кушніра, настоятеля катедри Святої Софії, і митрофорного протоієрея доктора отця Ігора Кутоша, настоятеля церкви Покрови Божої Матері в місті Монреалі. І Оксани Сеньків, композитора і професійної співачки, та Івана Гутича, диригента хору «Відлуння» міста Монреалю, як також декламації в виконанні Ольги Онищенко та Ростислава Нємцева. Замовляйте квитки в Інституті Святого Володимира по $20. По закінченні легка перекуска та кава із солодким. Запрошуємо вас на 41-й із черги український підцерковний різдвяний ярмарок, що відбудеться під Українською католицькою церквою Успення Богоматері в Месисага. В суботу 10 листопада від 10 до 9 вечором і в неділю 11 листопада від 9 ранку до 4 пополудні. В суботу концертні виступи в 12, 3, 5 і кабарет в 7 годині вечором, а в неділю концерт 12 і останній концерт 2:30. Яра Arts Group із Нью-Йорку повідомляє про постановку п'єси «Гуцул Коляда» у суботу 17 листопада о годині 6:30 в Jubilee Hall в Едмонтоні, в суботу 8 грудня о годині 7:30 і в неділю 9 грудня в 2 годині пополудні в Українському музеї в Нью-Йорку. «Що, коли, і де» спонсороване «Формула Лайф». Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. От і закінчилася наша сьогоднішня передача. На другий тиждень продовжуємо серію технічних порад про те, як користуватися інтернетом. А передача «Очима культури» буде присвячена українським малярам-імпресіоністам. До наступного тижня. Я Марта Чурулович. На все добре!